347 сторінок життя одного українського села. Книгу про історію Решнівки, що на Старокостянтинівщині нині презентують подолянам. Це хронологія подій від найдавніших часів до сьогодення, написана Володимиром Пасіченком та Тарасом Проказюком. Решнівка – їх маленька батьківщина, тому вирішили відтворити та доповнити новими фактами її історію. Такої задумки конкретно, що я буду писати історію села, не було. Працював я звичайним і працюю по сьогоднішній день вчителем історії. Знаємо ми все, що робилося в Африці, що робилося в Америці, що робилося в Туреччині, в Німеччині, тільки не знаємо, що робилося в нас. Тому почав вивчати історію рідного краю. Для цього збирав спогади односельчан, свідчення з архівів, черпав матеріали з наукових бібліотек. Відтак докладно описав роки панщини, воєнних лихоліть, політичних репресій та голодомору. А науковий працівник місцевого історико-краєзнавчого музею Тарас Проказюк розповів про новітню добу в Решнівці та відобразив її у світлинах. Другий розділ стосується, це перш за все, відбудова. Відбудова після 5 років війни Другої світової. Більшість це були світлини з газет, тому що в трудовий архів, газети, де висвітлювалися всі події району. І там серед тих подій були, звісно, події, ті, що стосувалися села Решнівки. Книгу насамперед присвятили землякам, односельчанам та мешканцям Старокостянтинівського району. На думку голови райдержадміністрації, знати історію своєї батьківщини – обов'язок кожного свідомого громадянина. Бо без минулого немає майбутнього. Я захоплювався, я плакав, я дивився на історію нашого рідного села, читав ті прізвища, які для мене знайомі. Ось цю книгу нашу, я звертаюся до наших учнів, школярів, перечитати і розцінити її як урок. І от ті всі трагічні помилки, які були зроблені в історії нашого народу, щоб ми їх доклали всіх зусиль, щоб їх не допустити знову. Аби перенести історію Решнівки на сторінки книги, пішло десятки років. Фінансову підтримку авторам забезпечив земляк, керівник місцевого сільськогосподарського кооперативу Володимир Гальома. Не залишилась осторонь і Решнівська сільська рада. Навіть і через 100 років ця книжка, навіть і нас не буде, але книжка ніде не згасає, ніде не дівається, і через 100 років навіть її візьмуть із архіва, і наші предки, наші діти, наші, значить, майбутні діти, які будуть народжуватися в цьому селі, вони прочитають про історію цього села. До речі, знайти книгу про історію Решнівки можна не лише на Хмельниччині, а й на полицях Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського у Києві. Ганна Лернатович, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини.